Всім привіт, шановні друзі! Це телеканал СК1 і програма «Магазинні бої». Розкажу правила, вони завжди прості. Я шукаю двох учасників, даю їм список з 5 товарів. Хто знайде ці товари швидше, той забере їх собі додому. Ми сьогодні знаходимося в магазині «Люцина» і я буду зараз шукати учасників, але для себе знайшов вже новорічний подарунок. Найкращі новорічні подарунки в магазині «Люцина», а я побіг шукати учасників. У нас є перша учасника магазинні бої, і зараз ми будемо знайомитись. Як вас звати? Здравствуйте, Ксенія. Ксенія, дуже приємно. Ксенія, у вас є перед вами два конверта, потрібно обрати один. Там є список з 5 товарів. Ми зараз ознайомимось. У вас є 5 хвилин для того, щоб знайти ці товари на поличках магазину «Люцина». Ну, і якщо ви знайдете їх швидше, ніж знайде ваш опонент, це означає перемога, і всі товари ви забираєте додому. Супер. Давайте оберемо конверт, який вам подобається. Давайте, це залишаємо для наступного учасника. Я нагадаю, що в магазині «Люцина» можна знайти абсолютно все, що потрібно щодня, кожній родині, кожній сім'ї. Ну а у нас по списку наступне. Олія, чумак, крупа, гречана, яйця курячі, пластівці вівсяні, ковбаса московська від м'ясної гільдії. Все, знайоме? Так. Ну що, тоді час. Поїхали. 5 хвилин на все про все. Тоді будьте обережні. Ксенія. Ні, все по списку. Олія перша. Ну, ладно. Олія. О, чумак, чумак, чумак. Я тобі раджу дивитися на цінники. 39 гривень. Оу, 39. Я не помиляюсь. Домашній. Є, є. Перший товар в списку є у нас. Чумак. На це пройшло півхвилини. До речі, зараз ми пробігаємо відділ свіжого м'яса. Тільки в Люцині можна знайти свіже м'яско. Що наступне у нас, Сеня? Крупа гречана. 42,50 гречана. Сквариця, є. Є. Ксеня, Ксеня, як ти швидко це робиш? Яйця. Що наступне? Яйця є. Пластівці вівсяні. Пластівці вівсяні. Друзі, Бі-бі! Це неможливо. Три товари в кошику. Просимо вибачення, нам потрібно пробігти і знайти четвертий товар. І це у нас... Пластівці. Пластівці. Нордік. Оу. 49. Друзі, пластівці, це четвертий товар. У нас 3,30. 3,30 залишається. 49, ось, Нордік 49. Є. Ціна є. Та. Ну що, і останній товар. Ковбаса. Що у нас останнє? Поки Ксенія біжить за останнім товаром, я скажу, що у нас відділ кулінарії, все свіже і дуже якісне. Люцина, ми побігли за п'ятим. Ковбаса. Мясна гільдія. Ну, московська. Ми зараз п'яті останні товари, ми біжимо на касу. Зустрічайте нас там. 305 грам. Ціна. Ну що, 5 товарів знайдено. Все, Ксюх, стоп. Фу. 2,23. У нас залишився час. Тобто ми витратили 2 хвилини 37 секунд. Гарний результат, Ксюх. Я тебе вітаю. Дуже дякую. У нас є другий учасник. Давайте будемо знайомитись. Як вас звати? Олег. Павло, дуже приємно. Олеже, у нас залишився один список товарів. Їх там 5. Зараз ми в магазині «Люцина» тут на полицях будемо їх шукати. Розпаковуйте. Що у нас в цьому списку, зараз дізнаємось. Отже, є молоко, є чай, є масло, є макарони, є сир. Все зрозуміло. У нас на все про все 5 хвилин. Якщо ви готові, ми можемо починати. Так, готові? Старт, поїхали. Отже, що у нас перше, Олеже? Молоко селянське. Молоко селянське. Шукаємо молоко селянське. Тут я знаю, що, Олеже, ви прийшли не одні. Тому що у нас «Люцина» – це магазин сімейних покупок. Молоко знизу, наскільки я бачу. Ось, ось, Олеже, дивіться, ну що ж, що ж робити? Селянське. Так, ви не підказуєте, все. Дружина йде, допомагає сину. Ми поїхали далі. Отже, молоко, це воно точно таке, селянське. Да. Мені здається, ні. Скільки грам? 900. 950. Що ж таке? Що ж таке? Що ж таке? А ціна та? Так, ми знайшли це молоко. Той. Витратили дуже багато чай часу, майже хвилину. Що наступне? Чай Чилтон. Чай, чай, чай. Ви знаєте, де чай? Да. Я теж знаю, де чай. Я сьогодні навіть підказую, тому що буваю дуже часто в магазині «Люцина», тому що це поряд біля мого будинку. Чаї у нас є.
Якщо поки Олег вибирає чай, я вам хочу сказати, що у нас тут є кулінарія, завжди свіжа страви. І якщо ви не встигаєте щось приготувати вдома, вам додому або на роботу потрібна смачна страва, приходьте в магазин «Люцина». Все є. Олежа знайшов чай, ми приїхали далі. Масло вологодське. Вологодське, воно одне, єдине і неповторне. Воно має дуже яскравий вигляд. Макарони. Знаєте, де макарони, Олежа? Макарони. А макарони я знаю, де, бо ми аж там. Олеж, я думаю, знов нам потрібно коло зробити. Да. Коло пошани, але дуже обережно нікого не збити. Олег витратив 2 хвилинки, але нічого страшного, тому що він зараз знайде 4-й товар в свій кошик. Макароні у вас вироби попереду. Так. Які саме? Нам потрібно 800, раджу вам дивитися на ціну. 800, тут 700. Чумак, 36, 50. Є. Так. І наступний і останній товар в кошику. Що у нас? Сир. Сир. Який? Звенигора. Я думаю, сири у нас там. Я вам трошки розкажу. Але хочу сказати, що ви вже в будь-якому разі посідаєте друге місце. Але один з товарів ви обов'язково з кошика заберете, якщо встигнете ще за 2 хвилинки знайти сир Звенигора. Яка ціна? 50-50. 50-50. 50. Так, давайте Звенигора. Звенигора, Звенигора, Звенигора. Цінник інший. Знов Звенигора шукаємо знизу. Звенигора. 50-50. Є. Читайте, чи це він? Голландський? Так, а нам потрібно? Голландський брусковий. Все, це він. Ну що, на другу касу. Ми вбіжимо дуже швидко. Ну що, друзі, ми на касі і нам потрібно все. Стоп. Нам потрібно було часу витрати не більше 5 хвилин. Я вас вітаю, ви справились з цією задачею, але ви показали набагато більше часу, ніж показала наша перша учасниця. Тому у нас залишилось 1:20, це означає, що 3:40. 3:40 вам було потрібно, щоб знайти всі 5 товарів. Давайте перевіримо, чи все вірно. Отже, молоко. Молоко селянське. Знайшли. Чай Челтон Дід Мороз. Є. Ось такий от Дід Мороз, до речі, всіх новорічними святами. Ну, масло вологодське, це зрозуміло. Ось воно, це макарони масло. Чумак є. І сир Звенигора голландський брусковий. Все вірно. Олеж, я вас вітаю, ви посіли почесно друге місце. Дякую. І ви маєте можливість обрати один з цих 5 товарів. Ну, я думаю, до свята, само собою, понятно. Отже, Олеже, я вас вітаю. Оцей Дід Мороз вам на згадку і подарунок від магазину «Бої» та магазину «Люцина». Ну що, Ксюш, ми тебе вітаємо. Бачиш, не просто так ти бігала, тому що ти показала кращий час. Тебе перше місце і по правилам передачі весь товар ти забираєш собі додому до Нового року. Ксюш, як враження? Очень понравилось свежий товар здесь, поэтому, ну, супер, ми здесь покупаємо все время. Ну, це було зрозуміло, тому що як ви орієнтуєтесь в магазині «Люцина» і дуже швидко, і показали класний час. Отже, Ксюш, ми йдемо святкувати твою перемогу тут поряд кафе «Люцина», де, до речі, можна святкувати не тільки перемогу, але ще й корпоратив і день народження. Це були магазині «Бої», я Павло Легенчук, зустрінемося в наступному магазині.